На Прикарпатті ледве не згоріла ковідна лікарня, зайнялося між поверхами, однак вогонь миттєво поширився спорудою. Пожежу помітили, коли вже палало горище і дах, а в коридорах стало темно від диму. Дерев'яні лікарняні будівлі майже 120 років. Чому не спрацювала протипожежна сигналізація і що тепер із пацієнтами, розкажуть мої колеги. Інфекційне відділення Долинської райлікарні спалахнуло вдосвіта. Коли пожежу помітили, вогонь уже перекинувся на дах. Передусім взялися за евакуацію пацієнтів. Із 38 хворих на ковід, п'ятеро залежні від кисню. Люди всіх тікали, хто як міг, так тікали. Одних несли на носилках, на візочках. Хто сам міг, то тікав. Та я ще тепер не можу відійти. Руки трусяться ще. Якась така не зібрана. Вже трохи відходжу, але... Бо я ж просто не виділа такої пожежі. Людей евакуювати встигли. 5 пацієнтів перенаправлено за допомогою ясно-медичної допомоги в інші заклади Калузького району. Решту пацієнтів розподілено між іншими відділеннями, які знаходяться в Долинській лікарні. Зайнялося на дерев'яній сходовій клітці між першими і другими поверхами старого корпусу. Щоб приборкати полум'я, пожежникам знадобилося 2 години. Особлива небезпека полягала в тому, що до всіх палат підведений кисень. В разі розгерметизації цієї кисневої системи і подачі відкритого вогню, це могли бути жахливі наслідки, щоб інтенсивність горіння підвищилася б в рази. 2 поверхи цього корпусу нині геть залиті водою. Медики потроху пригодять до тями і прибирають приміщення. Що саме спричинило пожежу, наразі з'ясовують. Одна з головних версій – необережне поводження з вогнем. Кажуть, дерев'яна сходова клітка, де ймовірно і зайнялося, була захарашена легкозаймистим непотребом. Могло бути там і якесь електрообладнання, включені зараз будуть правоохоронні органи досліджувати. Загалом вигоріло майже 300 квадратних метрів. Повністю знищена покрівля. Пожежники кажуть, наслідки могли бути меншими, якби спрацювала пожежна сигналізація. Та в цьому корпусі її взагалі не було. 2 роки тому протипожежну безпеку Долинської райлікарні перевіряли і виявили низку порушень. Медзакладу винесли припис, але суд дозволив лікарні працювати. Ці перевірки були проведені, наскільки мені відомо, ще навіть має місце судовий позов Державної служби надзвичайних ситуацій про стан пожежний саме цієї споруди, він мав місце так. І зараз, коли буде відповідне розслідування, ми будемо відповідним чином реагувати на ці речі теж. Як швидко вдасться відновити лікарню та скільки коштів на це знадобиться, поки що невідомо. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.